Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Предвічний Творче, Боже мира і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробовувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом, його надією. А у грізному клекоті бою дай кожному з них сили, відваги, не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник, захисниця Україна, український воїн. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу нині присно, і во віки віков.